буде здавати заяву до Генеральної прокуратури. Ви знаєте, ми пройшли весь шлях. Ми пройшли шлях оскарження дій прокурора до суду, шлях оскарження до прокуратури Київської області, яка теж його покриває і кришує. Ми пройшли і Генеральну прокуратуру. І ви знаєте, складається враження, що для того, щоб припинити свавілля, треба виводити людей. Тому що закону як такого не існує. Я особисто написала заяву про порушення кримінальної справи відносно Фастівського міжрайонного прокурора. Генеральна прокуратура спустила ту заяву до прокуратури Київської області, а прокуратура Київської області заяву про скоєння злочину прокурором Ущесовим направила йому на перевірку. І я отримала відповідь, що він не вбачає в своїх діях складу злочину і не вважає за потрібно порушувати проти себе кримінальну справу. Ви знаєте, це було б смішно, якби не було б так боляче за тих людей, яких ця, ну ви знаєте, я не знаю, як назвати, людиною важко, тому що відсутні будь-які людські якості, моральні якості. Якщо у нас прокурор міста і району дозволяє собі в приміщенні прокуратури, що зафіксовано технічними засобами, висловлюватися такою ненормативною лексикою, що не всякий бомж собі дозволить висловлюватися, і ніякої реакції на це немає. Ви знаєте, ми вирішили в останній раз звернутися до Генеральної прокуратури з заявою, надавши ці підписи, більше 1000 підписів жителів міста Фастова. І якщо не буде реакції з боку Генеральної прокуратури, своє слово буде казати громада. Тому що далі це безчинство, просто терпіти ніхто не буде. Дякую за увагу. Тому я сьогодні і тут. Дякуємо вам за вашу сміливість, бажаємо успіхів, щоб ви добилися того, чого хочете. Дякуємо вам. Отакі справи у Фастові. Ще раз звертаюся до всіх, хто нам дивиться. Правда, що до нас може звернутися будь-хто з присутніх на Майдані. Телефонуйте своїм друзям, знайомим, близьким, дружинам, чоловікам. Нехай шукають спільне бачення, підходять, ми їм надамо слово. Це перше повідомлення. Друге повідомлення. Я звертаюся до власників, до всіх власників магазинів, можливо, офісів, а також будь-яких адміністративних будівель. Будь ласка, посильте сьогодні вночі охорону своєї території, тому що вночі сьогодні можливі погроми. Следующий гость у нас из Севастополя. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Кудельский Александр. Если кто меня помнит, кабельное телевидение, ТРК Дывком. Расскажите, почему вы приехали, что вы, когда и когда? Я приехал, потому что 63 года на кухне. Здесь включаю телевизор, посидел один день, второй, третий. И решил, что Майдан без меня никак не обойдется. Потому что если все будут сидеть у телевизоров, то ничего никогда не произойдет. Как давно вы здесь? Я с сегодняшнего дня, обратного билета нет. Что-то хотели прочитать нам? Да. Мы с русскими по крови
братство, но никогда по братству рабство. Революционные стихи. А? Революционные конечно, стихи. Конечно, конечно. Ну еще один. Нет, рано мне на свалку. Есть цель, я не запью. Устал хозяин, дай мне палку. Я сам себя сейчас побью. Ну что, слава Украине! Героям слава! Героям слава! Спасибо! Ми продовжуємо. А зараз ми вам розповімо останні новини, які відбулися за сьогодні на цей час. Будь ласка, надаю слово Ані. Добрий вечір. В ефірі новини від Спільно ТВ. Перша новина. У загони самооборони Майдану записалися вже 4 тисячі осіб. Про це повідомляє інформаційна служба Майдану. Сьогодні на Майдані перебувають 400 польських студентів. Також тут є спостерігачі від Європарламенту та різних країн світу, не лише європейських. Також сьогодні посли Франції та Чехії в Україні влаштували сніданок для громадянських активістів з Майдану. Таким символічним жестом вони надіслали певний сигнал українській владі. Далі, на Хрещатику, як повідомляють нам медики-волонтери, неподалік Майдану помітили машину, рентгенодіагностичний кабінет, який використовують для флюорографії. Є підозра, що це може, що Мінздрав може готувати провокацію. Зараз надходять повідомлення, що до Майдану звозять безхатченків та інших асоціальних елементів для того, щоб можливо оголосити Майдан розсадником інфекції. Тож будьте пильні, і експерти-фтизіатри, лікарі-фтизіатри нагадують, що на відкритому повітрі риск зараження мінімальний. Тож майте це на увазі. Також є повідомлення, ми не можемо поки що перевірити цю інформацію, ми перевіряємо про те, що у місцях ув'язнення влаштовуються масові втечі, і цих в'язнів колишніх везуть на Київ. Ми поки що перевіряємо цю інформацію, але знову ж таки закликаємо бути пильними. Це попередження для власників торгівельних точок, магазинів, кіосків. Будь ласка, можливо, більш пильно ставтеся до охорони, а також потурбуйтеся про ваші машини. Ось, поки що на цю хвилину це все. Чекайте наступного випуску новин від Спільно ТВ. Дякуємо. Дякую за вас, храм гурт Washington. Дякую вам. Дякуємо гурту Вашингтон! Спасибо за перегляд!
Ну такі запальні, запальні. Так, хто це в нас там їздить? Це в нас збирають сміття чи що це в нас? Все добре? Всі свої? Все добре, всі свої, свої. Не переживайте, це наші машини. У нас теж є машини. Небагато, але є. Шановні друзі, дивіться, тут славні хлопці з Прикарпаття, з Борщагівки теж, з села Молодятин Коломийського району, які відстоюють спільну думку з Майданом, хочуть привітати з Днем Ангела Андрія. І навіть не одного, а Сметанюка Андрія та Кваснюка Андрія. І дарують їм на пам'ять державні прапори. І пишуть: разом до перемоги. Оце, шановні друзі, гарні подарунки. Правильно? Значить, Андрій, приходьте сюди, охорона віддасть ваші прапори. Ці стяги, які, як кажуть, нас проведуть до перемоги нашої спільної. Оце, я розумію, подарунки. Так, у мене 29-го день народження. Якщо достоїмо, то теж мені подарують. Ну, з таким розвитком подій, я думаю, не тільки до 29-го. От, шановні друзі, оце я казав про те, що на справжній і щирій революції народжуються вірші. Знаєте, в нас же тут, ну просто не те, що склади. У нас уже тут все заповнено віршами. Тому що у людей народжується. Коли воно живе, воно народжується. У мене така була ініціатива, бо розумієте, як ми почнемо кожен вірш читати, що люди написали, то тут буде суцільний поетичний клуб, розумієте? У нас все ж таки революція. От, тому даруйте, ми не можемо так от перетворити в зачитання всіх віршів, хто написав. Але всі вірші беруть, у нас там вже є людина, яка буде це все регулювати. Потім ми запросимо якогось редактора хорошого, який потім відреагує, відбере все, відсортирує. І потім ми попросимо якихось наших опозиційних людей, які мають якісь кошти певні, так? І запропонуємо, щоб вони зробили потім збірку, видали. Революційну збірку віршів, які народжуються на Майдані. Правильно? От. Більше того, в нас народжуються і пісні. Хлопці, дівчата пишуть гарні пісні. І час від часу ми тут даємо можливість їм їх заспівати. Так само вийшло і зараз. Тут молодий юнак, якого болить серце, який палає тим, щоб разом зі всім народом, зі студентами, колегами, з громадським активом, з нашими сивочолими дідусями і бабусями ніколи не бачити ці каральні загони і цю злочинну владу. Тож, його пісня з серцем, його гімн – це відчуття того, що тут відбувається. Хлопця звати Андрій. Йому можна сьогодні, бо сьогодні Андрія. Дякую, Україна! Ну що, я надію, що вона стане однією з багатьох гімнів нашого Євромайдану. Починаємо! Це в нас гості зі Стрий, Мукачево і Мукачево, так? Це ще класніше. Ну скажіть, будь ласка, чого ви приїхали сюди, чого ви взагалі прагнете сьогодні тут? Ми
Ми приїхали сюди підтримати наших співвітчизників, наших українців, тому що ми хочемо свобідну Україну, ми хочемо вільну Україну і європейського значення країну. Ми не можемо дивитися на те, що наших громадян принижують, нам не дають свободи, нам не дають право нашого вибору. Ми хочемо волю нашій державі. Ми вже наше Закарпаття, ми вже європейська держава. Ми хочемо жити в європейській державі, ми хочемо мати таку саму політику, ми хочемо, щоб наші політики дбали про нас, а не крали, не розбирали все, що вони можуть. Ми хочемо, щоб наші діти жили в європейській державі, щоб вчилися і прагнули мати такі самі цінності, як і мають європейські люди. Ми хочемо сказати всім нашим владу жінкам і львів'янам, і закарпатцям, і всій Україні, щоб приїжджали сюди і підтримували всіх нас тут. Щоб ми розуміємо, що по телевізору це класно дивитися, але тут вершиться історія. Приїжджайте сюди до нас і підтримуйте всіх. Ми любимо всі регіони: Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Крим. Всі вони одна єдина держава. І всі вони, я впевнена, хочуть жити в такій самій країні, як і ми. Владу жінкам. Тому що українці ми за ними вмирали, і люди біля нього країну поглинали. У нього міжвір'ї палаци будували, де гроші на макетах громадою черпали. Де тільки одна люстра в одній з його машин тягнула на квартиру і декілька машин. Коли він володіє мільярдами у світі, а бідна наша нація працює на еліту. Так не повинно бути, вони повинні жити у цій державі, де живуть одні бандити. Я закликаю, Україна, зроби свій вибір, тому що кожному із нас це все набридло. І тільки так ми побудуємо нашу націю, тому що українці за євроінтеграцію. Ми сильні! Ми непереможні! Україна понад усе! Україна понад усе! Дякую! Дякуємо! А ви кажете, гарну пісню написав! Правильно? Молодець! Отак, Андрій в нас всі талановиті, молодці! Шановні друзі, тут чергове мені передають, щось знайшли. Диплом Захарченко Артем Костянтинович отримав за участь у Євромайдані. Якщо загубив, забери. Потім скажуть, о, якісь дипломи вже видають. Отже, у нас так сьогодні тут не лише представники різних міст України, є у нас і іноземці, ті, хто живуть у Києві, і вони прийшли сюди на Майдан у п'ятницю вечір. Чому і хто вони, зараз вони самі розкажуть. А також звернуться до наших англомовних глядачів. Там дивіться, скільки тих ключів. So, hello. Who are you and why are you here today? Well, my name's Chris. I've lived in Kiev for 4 years now, and we're here because we support Ukraine having European values. We think it's important that Ukraine becomes a free democracy, that you get rid of corruption, you get rid of your bad politicians, and you finally escape from the communism era. And it's important that people, Ukrainians, Kievians, understand that there's not just the international community abroad support you, people here support you, we support you fully. We believe that it's important, so we're here at least some of us every night. I mean, we stayed all night last night. Some of us were involved in on Tuesday, Wednesday morning in the actions here, so it's an important cause and we're more than happy to support it. Отже, розповім, це Кріс, він з Англії, він живе в Києві 4 роки, і він каже, що вони сьогодні тут з друзями для того, щоб підтримати Україну в її
намірах, її намірах до того, щоб наблизитися до європейських цінностей, для того, щоб Україна позбавилася корупції та інших пережитків комуністичної ери. Він розповідає, що важливо, щоб українці знали, що не лише міжнародна спільнота підтримує за кордоном Україну, а також і ті іноземці, які живуть тут у Києві, вони також підтримують, вони приходять сюди щовечора, щодня, деякі з них чатують тут на нічній варті. Тож іноземна спільнота, яка живе в Києві, вона з нами. Не за кого ви стоїте? Наступний наш гість. Hello, I'm Lena. I'm Ukrainian. I'm here for myself as a Ukrainian and my husband, which is New Zealander. Unfortunately, he's not here today. He's coming back to Kiev on Sunday. Українською я боюся, що погано получиться. Могу по-русски. Я здесь за себя, я украинка, я здесь сама, потому что очень переживаю за то, что происходит сейчас в Киеве, в Украине в целом. Я здесь со своим флагом и с флагом моего мужа, который из Новой Зеландии. К сожалению, его сейчас нет в Киеве, но он вернется в воскресенье, и мы обязательно придем всей семьей. Мы против того, что происходит сейчас в Киеве, против того, что происходит на Украине. Никоим образом не поддерживаем верхушку, которая почему-то решила, что именно так нужно делать сейчас. Мы с Украиной, и мы с этими людьми, которые здесь, мы против насилия. Так воно і є. Спасибо. Так і має бути. Дуже дякую. І у нас також є гість зі Швеції. Це Андерс, який живе в Києві. І от саме він сьогодні зібрав своїх друзів-іноземців, які мешкають у Києві, сюди під ялинку на Майдан. Ми знаємо, що на останній So, I'm here tonight to show my support for the Ukrainian people. I believe that the Ukrainian people are very nice, friendly people that deserve so much better than what is currently going on in Ukraine. And we formed this group and we organized ourselves to show support for the great cause. And we are for democracy, we are for freedom of speech. We want diversity. We like Ukraine to really be a part of Europe. And we are against corruption, we are against nepotism, and we are against political oppression. These are the causes we have, and we promised that we would be here and show our support every night of this, as long as Maidan goes on. And we will be here. Це є музика протесту. Отже, наш гість розповідає, що вони сьогодні зібралися з друзями, прийшли сюди, тому що вони підтримують Україну, вони вважають, що українці, вони заслуговують на краще, вони підтримують демократію, вони виступають за демократію, за свободу слова, виступають проти корупції, проти деспотизму, і вони готові сюди приходити щовечора, поки Майдан триває. Thank you very much. Thank you very much. Bye-bye. Ну що, шановні друзі, позаду мене молоді хлопці, але налаштовані так само, як і ми, рішуче йти до нашої спільної перемоги. Гурт називається M-Drive. Ось так, не лише з різних міст України, а з різних міст світу, з різних країн світу приходять сюди на Майдан, щоб підтримати українців. Ще раз звертаюся до всіх, хто нас дивиться. Якщо тут є у вас друзі, знайомі, можливо, чоловік, дружина, коханка, будь-хто, нехай нас знаходять, і ми надамо їм слово у прямому ефірі. Дякую вам за увагу. Я кожного дня дивлюся на цей народ, на тих людей, які приходять сюди висловити свої думки, свою волю. І в мене нагортаються сльози на очі, тому що я всім серцем підтримую вас. Ми так само, ми всі в чотирьох підтримуємо вас всім серцем. І нехай у вас завжди будуть відкриті серця, нехай вам завжди буде тепло. Якщо комусь зараз не дуже тепло, то, звичайно, будемо стрибати, тому що рок, як вже сказали, це вияв своєї болі. Ми маємо зараз показати, що ми сюди прийшли не просто так. З другої сторони, хочеться, щоб ви пам'ятали, що ніяких фальсифікацій, ніяких містифікацій, ніяких тітушок не має бути серед нас. Тому думайте своєю головою, робіть як хочете самі. Ми всі знаємо, чого ми хочемо. Про це зараз буде пісня для вас.
Ще раз звертаюся, особливо до всіх дописувачів чат. Будь ласка, не звертайте увагу на тролів та ботів. Ми їх бачимо. Хотілося б сказати саме вам, ті, які вийшли сюди вже дуже давно, і ті, які стоять тут кожної ночі. Тому що я насправді, можна в монітор, я вибачаюся, можна в монітор трошки басу, гітаристу, а мені трошки мене. Ага, і басиста також трохи басу. А, до речі, як там звук нас чути? Добре, мене трошки перервали. Я низький вам уклін, насправді, люди добрі. Я тут стою постійно, кожного дня. І я дивлюся на ці усміхнені обличчя, я дивлюся, йду по Майдану, йду по Хрещатику. Який тут настрій? Люди, якщо ви збережете цей настрій у себе в серцях, то все у нас буде добре. Зараз для вас прозвучить наступна пісня.
боремся, а выбрав цей час, також грає на нас і без тяги до нас, як один сталася країна, сьогодні разом досягнемо мети. Ще раз я хочу звернутися до власників крамниць, готелів, офісів, які знаходяться поряд з Майданом. Будь ласка, посильте свою охорону своїх об'єктів, тому що сьогодні можливі провокації, можливі акти вандалізму, а також мені розповідали, і цій людині я можу довіряти, що можуть бути вітрини, а також розмальовувати свастикою ваше майно. І нехай до нас стає вся країна прямо сьогодні. Завтра і до кінця, до нашої цілі, ми разом досягнемо мети. Ви маєте це пам'ятати, за що ви тут стоїте і проти чого ви тут стоїте. Дякуємо! Це ще не кінець для всіх нас. Таку назву має наступна пісня. За свою країну, за свій образ думок, за те, що вдома нас чекають. До нас приєдналися красуні, киянки, вони хочуть нам щось розповісти, сказати, звернутися до всіх, хто тут і до всіх, хто нас дивиться. Будь ласка, представтесь, будь ласка. Мене звати Уляна, я із Києва. Я, власне, хочу подякувати всім людям, які приїхали із Заходу і Сходу, тому що ми, кияни, на жаль, не всі можемо зараз піти з роботи, а люди покинули свої сім'ї. І, напевно, їм теж не так легко було сюди добратися за свої гроші. І, власне, вони тут живуть і весь свій час цьому приділяють. Ми приходимо скільки можемо і намагаємося допомагати і на кухні, і їм, власне, і житлом. Але хочемо подякувати за те, що є оце народне єднання, тому що завдяки тому, що люди приїхали з усієї країни, ми відчуваємо таку якусь
супер-єдність у Києві, він знов став таким серцем дійсно України, яким він має бути. І ще хочу сказати, просто дякую всім людям за те, що підняли прапор. Типу, вже давно не було стільки прапорів на цій площі, і хоча, в принципі, мені всього 23, але таке враження, що мені вже 50, і це такий як приємний реверанс в сторону націоналістичної ідеї. Типу, просто всім дякую, я дуже рада тут бути, сподіваюся, що ми переможемо, типу, до кінця. Дуже дякуємо. Ваша подруга також хоче щось сказати нам. Я хочу подякувати людям з інших міст і іншим Євромайданам, які приєдналися до Києва, особливо в перші дні, бо ви були нашим натхненням, нашою підтримкою. І реально, якщо б ви також не приєдналися, навіть не приїжджаючи до Києва, а просто виходячи і підтримуючи Україну в своєму місті, ви дійсно показали, що Україна єдина, що Україна разом. Дякуємо, ми переможемо. Дякуємо дуже. Україні. Так, киянки розповіли подруги нам, що вони приходять сюди що, вже більш ніж два тижні, кожного дня, кожного вечора. І також тримаються до згодні приходять сюди ще і ще. І дуже дякують всім, хто сюди приходить, всіх, хто тут залишається, всіх, хто дивиться, всіх, хто підтримує Майдан в інших містах, в інших країнах. Дякуємо вам. Я ось тут себе сижу і намагаюсь пригадати, коли останній раз в Києві були барикади. Відверто кажучи, я не можу сказати точно дату. Можливо, ви мені підкажете? У нас зараз є гість з Івано-Франківської області. І така у нас тут, можливо, музична пауза буде. Представте, будь ласка, розкажіть, хто ви і звідки. Мене звати Михайло Гардаман, я з маленького містечка Тлумач. По професії я вчитель. Приїхав сюди, тому що хочу відстояти своє право так само на українську пісню, на українське слово. Мій дідо просидів більше 7 років по Сибірах, по тюрмах за те, що він просто писав вірші українські. Зараз така ситуація просто, що Україна може піти знову в цей союз, який нам не потрібен. Я сьогодні на Майдані, щоб з інструментами, щоб підтримати нашу українську пісню, цей український дух, щоб підтримати цих людей, які вже довго тут так само змучені. І хочемо сказати, що будемо стояти до Великодня, якщо прийдеться. Просто так не підемо звідси. Ви приїхали сюди з великою музичною командою, так? Так, нас приїхав цілий бус музикантів, ми тут ходимо, розвеселяємо людей. Наразі один барабанщик, яблук і що? Ну і ще один останок нам заспіваємо.
Насправді пісня писалася трошки не про те, але я подумав, що вона дуже гарно підходить до сьогоднішньої ситуації. Подумайте про те, що, наприклад, я буду співати від лиця українського народу і буду співати це нашому шановному президенту або прем'єру, я не знаю. О, пісня має назву «Чекає». Ти скоро зрозумієш, що я найкраще, що в тебе було. Ти знаєш, ми довго сперечались і долі ще досі горять на табло. Вбиваєш, а я не розумію, чому почалася ця давня заїжджена довбана гра. Давно нема причини і сили у мене, давно вже нема, нема. Чекай, як тобі не потрібно, не буду тримати вони вже. Давай, ми поставимо крапку, та нікому так боче. Я з тобою, Боже, дивий, зачу зразу поборіло. Кину все, я покину, може буде краще так. Найгірше, що в мене було. Насправді забуді всі дороги і стежки давно вже усім замило. Принаймні я знаю, що бажаю тепер. І добре, що ти вже, що ти вже, що ти вже мій. Давно нема наснаги і сили у мене. Давно вже нема, нема. Вони вже, давай, ми поставимо крапку, і то мова боже. Я з тобою, Боже, сіни, скажу зразу, помилу. Вину все я покину, може буде краще так. Ну давайте ще на останочок, коли нас трошки погріємо, бачите? Подарунок, так? Це трофейні палочки. А, ну тільки не влаштовуйте там за ними це. А цим першим попало, то ви комусь дайте з цих перших.
Знаєте, це як футбольний м'яч там або шайбу закидають трофейно. Ого! Ну все, хлопці. О, пощастило! Нічого, хлопці ще наріжуть. У нас тільки тут дерево. Шановні друзі, оце ми казали про те, що нашого брата українця по всьому світу дуже багато, правда? За офіційними даними близько 10 мільйонів, а ще, мабуть, стільки ж, хто не зареєструвався. Бо в нас же, знаєте, поїхав на роботу, треба 5 років скриватися, поки... О, тому я думаю, що нас справді дуже багато. Насправді, те, що ми спочатку збиралися, щоб бути повноцінним членом європейської спільноти, щоб ми могли дійсно бачити світ. Ви знаєте, коли зараз юні їздять за кордон, а потім їх бабуся там каже, ну як там? А, каже бабуся, оце ви пересовуєтеся з одної кімнати в другу, до телевізора з кухні тільки, а там бабуся, дідусь під 80 років сидять собі вранці, їдять круасанчики в модному кафе, там, мандрують світом. От, вони все життя працювали, а потім на пенсію вони дозволяють собі мандрувати світ. Розумієте? От що значить європейські цінності. Це повага ще й до того, що людина, яка працювала, вона має іноді щось і відпочивати, і робити те, що їм подобається. Мандрувати – це взагалі прекрасно. Каїко, зараз я покажу вам панораму Майдану, дуже багато людей просить. Один з наших побратимів, який від початку нашого Майдану, нашого протесту, разом з нами, допомагає нам із міжнародними багато організаціями, ведучий відомої програми «Фієрія мандрів» Ігор Захаренко. Добрий вечір, українці! Добрий вечір, гості нашої столиці! Як настрій? Ви знаєте, я вже не можу жити без Майдана. І на декілька днів мені треба було поїхати, але я повернувся, відмінив всі поїздки і сказав, нікуди ми не їдемо, Новий рік зустрічаємо на Майдані біля найдемократичнішої ялинки у світі, тому що ми, українці, ми не можемо нікуди їхати, будемо тут, правда? І ми тут будемо до перемоги. Але я хочу вам передати декілька слів від наших друзів, з якими я зараз зустрічався. Бо якраз був сам у Франції, зустрічався із французами, з канадійцями, також з англійцями, з росіянами. І сьогодні повинен був і шведами зустрітися. До речі, сьогодні, крім святого Андрія, так, як відмічає у Швеції, сьогодні велике свято – це святої Люції. Велике свято – це день перемоги світла над темрявою. Бачите, як це символічно? І кожного дня ми робимо якісь маленькі такі перемоги. Можливо, хто тільки приїхав, йому здається, що ми тут робимо. Ми просто стоїмо, співаємо, танцюємо, але насправді ми робимо велику роботу. Я спілкуюся з багатьма людьми, розмовляємо, влада вже розхитується. Ми її розхитуємо тим, що ми тут збираємось, тому що ми веселі, ми вічливі. Увесь світ на нас дивиться з великою заздрістю. Буквально декілька днів тому я розмовляв з однією француженкою, і вона каже, ви, українці, молодці. У вас зараз є унікальний шанс побудувати нову країну. Нову країну, яка стане зіркою чи зірцем для всієї Європи, а можливо для всього світу. Тобто, розумієте, коли ми прийдемо до Європи, ми так Європа, то ми покажемо і будемо, можливо, вчити Європу, які цінності, що на першому місці стоїть. І ми якраз це показуємо. І наш Майдан саме показує, як повинна працювати держава. Правда? Дивіться. Ну дивіться, у нас тут свідоме товариство, тут українці, у нас українська мова головна, але всі можуть розмовляти будь-якою мовою, правда? Ми раді гостям з усього світу, у нас тут порядок, чистота,
У нас дуже гарна їжа від душі, по-домашньому. Ми всі веселі, вічливі. Ранок у нас починається з молитви. Закінчується молитвою за Україну, правда? Ми кожної години співаємо український гімн. Ми кажемо такі патріотичні гасла. І дійсно ми показуємо усьому світу, які ми класні все-таки українці. І нам по-доброму заздрять. Також хотів ще сказати, розмовляв я з деякими росіянами, які, на жаль, не можуть зараз в Росію повернутися, тому що не мають права тому туди повернутися. Вони сказали: Ігоре, ми дуже за вас переживаємо. І тут дуже хвилюємось, але до перемоги, до кінця. Бо якщо ви зламаєтесь, будете ще в Росії. 100 000 репресованих. Людей, які не можуть, як ми зараз в в'язницях, які роз'їхалися по світу, то ми тут повинні бути з вами до перемоги. Інакше бути не можна, не може, правда? Я, правда, кожного, ну це друга зміна моя. Першу зміну я йду на роботу, якісь там вирішую питання, знаю, що вдень тут все спокійно, ввечері приходжу на Майдан, друга зміна. І я вже не можу не піти на Майдан. І зараз я запрошую багатьох гостей. Вчора тут з Донецька якраз була така делегація, показував. Зараз приїхали мої друзі з Москви. Вони просто в шоці від того, що відбувається, що бачили вони там, в Росії, по телевізору. Але вони ж телевізор не дивляться, російське телебачення. І зараз всім друзям, зараз сидять, зайшли в кафе і всім пишуть, як тут класно, кажуть, давайте, пацани, приїжджайте сюди, тут так класно, тут українці такі класні люди, давайте сюди приїжджайте. І завтра ще одна група на Запоріжжя приїжджає, які тримали і тримають Майдан Запоріжжя. Так от і наша з вами задача зараз телефонувати і дзвонити особливо туди, на схід, які з великою такою надією дивляться на нас, щоб ми допомогли змінити дійсно життя на краще. Тому що ми, українці, того варті. Тож слава миру, слава роду, слава нашому народу! Дякую! Дякуємо, Ігорю! Ну що, солява гітара? Добре. Я так бачу, що йолка вже практично повністю вдягнута, так? Що, прапор? Ще більший? Ага, добре, близько. Там є спритні хлопці, тільки треба обережно швидше всього в день робити. Оскільки зараз вітер сильний, трошки небезпечно. Але я знаю, що всередині там так тепленько. От, там така буде хатка невеличка. Можна підігрів робити і протягнути. Слухайте, це що, дійсно ми так хочемо до Нового року, так? Це щось я вже від багатьох чую. Що там на Новий рік, як там буде на Новий рік? Ну, це ж питання таке, розумієте? Якщо вже буде до того часу якісь серйозні рухи, які ми оцінимо, що це наша перемога, то навіть за тих обставин ми все одно маємо право на Новий рік славно прийти, зібратися і з нашими музикантами, і великою українською родиною, і відзначити наше повстання вільного духу. Ну що, ми сподіваємося, що наступний гурт, який тут вже на сцені, попри свою назву, є дуже вільним, вільний духом. Назва мене трішки лякає, якщо чесно. Як назва? Назва називається, хлопці, Крюкерс. Ну я не знаю, хай розкажуть, що це таке є. От. Але ми зараз почуємо їхню пісню, їхню музику. Гамма, хто стоїть за Майданом? А, це ти не запитуєш. Хлопці, чи може запитуєш? Не треба? Ну добре, послухаємо. Отже, вітаємо на нашій повстанській сцені гурт Крюгерс. Мікрофончика, крайнього мікрофончика. Добрий вечір! З вами гурт Крюгерс!
Сьогодні ми зібралися на Майдані, щоб підтримати людей, щоб зробити настрій. Наші пісні про любов, про почуття, про дружбу, про мир. Ми хочемо, щоб цими почуттями прониклися усі люди на Майдані. Це Горд Крюгер. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі! Шановні друзі, тут нам вже прийшов перший подарунок з того, не можна його назвати, з того зборища людей невільних. З того зборища людей, яких насильно звозять з усіх областей, бюджетників. От їх туди привезли, а десь підійшли звідти і кажуть, слухайте, передайте правду. Ми дивимося, думаємо, цікаво, що за прапор. А там виявляється прапор. Показуйте, що написано там. Донбас тут, Євромайдан. Прочитали? Тобто ви розумієте, що хлопців звезли насильно, а вони все одно, коли є люди, а люди є скрізь. Розумієте? То вони є люди. А вони хай розуміють, що все одно той, хто залишається людиною, прийде там, де є правда. А правда переможе. Правда за нами. Поїхали! Лишь по умы люди
а рок-героя. Я вспоминаю Виктора Цоя. Когда я спокоен и сдержан внутри, я словно мастер Брюс Ли. А какая я подавлен, смутное время. Я люблю слушать хорн Дакон Фрейна. Влюбленный дух по московской стрелу. Я словно пьяный Спасибо. Я не знаю, как у вас там звук, у нас вроде все неплохо. Ну что, споем? Хватит бить народ. Теперь не знает, что делать, носит повсюду пьяное тело. Захватил зеленый змей разум, отказали тормоза сразу. Главная теперь проблема, проблема, проблема. Виктор Нигей, говорю тебе, Виктор Нигей, говорю тебе, да. Ты же видишь, что такое злодерик, мой дом зеленый змей. Да, Виктор Нигей, говорю тебе, Виктор Нигей, говорю тебе, да. Пишуть зі звуком проблема, я зараз перезапущу трансляцію, можливо на секунд 5-10 пропаде картинка, зникне. Алкоголь на свой недуг лечит, захватив зеленый змей разум, отказали тормоза сразу. Трезвость — это норма жизни, Виктор Виктор.